Зараз зазвичай команди дуже повільно драфтять, а тут раз, два, три і все. Грімстроук і Тренд Протектор, як тобі такий початок, Романе? Початок хороший, це, і це цілком очевидна відповідь на ФП Пангольєра. От. Тому якби я не сказав, що це щось нове. Єдине, що тренд такий, верба не так, щоб часто з'являється. От. Але це проти пангу непогано. Virtus.pro забанили якусь, скажімо, класику. FlyToMoon же ж теж класику, але віддають все-таки такий невеличкий респект зайцеві. Банять Течіса. Угу. От. Першим і баном. Виглядає, як ніби, знаєш, трошки підвикрили, скажімо так, пангольєрам. От. Тому що Резоль на ньому дуже-дуже добре грає. От там його. В принципі, тут зараз складно сказати, що хтось з команди ВП погано на чомусь грає, тому що в них вінстрік з 13 ігор, там в них 100% вінрейт на всьому, що вони беруть. Тому... Ну, варто, власне, відзначити, що, по суті, формально Virtus.pro є фаворитами цього турніру, тому що вони виграли попередню лігу ESL One 2020 онлайн. І, власне, так, вони так в цей турнір підходять в якості фаворитів, особливо в регіоні СНД та Україна, тобто в цьому груповому етапі. Ти говорив про сигнатурочки, і ти сказав, що респект бан Течіса, але ж пам'ятаємо, що Тренд Протектор — це також один з улюблених героїв Зайця. Ще з часів Наві. Ще з часів Наві, так, але геймплей героя зовсім інший. Ну так, змінилося багато що. Тому і Енігму забрати FlyToMoon. Ну там Алоха Паби грає багато на Енігмі. І вчора була Енігма від FlyToMoon. І Алоха, так як ти кажеш, грав. Ну але, на жаль, таке враження було, що ця Енігма і потім стала причиною їхнього програшу, тому що Black Hole він не зміг так ніяк нормальний дати, і все, і вони написали GG. І все, написали GG. І FlyToMoon забанили біста. Ще один додатковий контроль і по Пангольєру, і по Енігмі. От. Можливо. Можливо. Virtus.pro зараз поставили себе в таке становище, тому що вони відкрились з позиції 4-5. Бетрайдера банять і забирають Фуріона. І знаєш, не можна взяти собі вингу, якусь просто кежуал і 100% збивати Black Hole і Енігмі. До речі, ще дивись, Фуріон, верніше тренд, та? Це верба, а Фуріон тоді викликає маленьких вербенят? Вербеняток? Ну, напевне, кущики, він кущики викликає. Кущики? Кущики, тобто, травички. Ну, виходить чи так, що тренд — великий кущ? Великий кущ, так. Один великий, Джордж Буш такий, так? Буш. Слухай, ну, от вчора, я от маю запитання. Вчора ця Енігма в першій стадії зайшла, і сьогодні знову. Mm-hmm. Чи не зарано такий герой, чи такий герой не є за швидким на першу стадію драфту? Тому що ж можна закрити його спокійно. В них уже, до речі, є Тренд Протектор, який, в принципі, до БКБ непогано контролює. Це складно. Типу, тренд може, звичайно, але це не те. Так само можна сказати, що Грімстрок може, але якби... Тут все залежить від команди, розумієш? Якщо їм комфортно, чому ні? Ліча? Ліча забирають собі. Цікаво. Можливо, вежі дефати, флай буде бігати на лічі. От, але вже в ВП є Фуріон, мені здається, що це Фуріон для Ноуана. Вау, Луна! Луна для малого. Я йому, до речі, як ми зайшли в лобі, я йому сказав, щоб він вийшов з лобі. Він запитав, чого? Кажу, як це, чого тут Team Spirit не грають? О, він трохи посміявся. От Луна, цікаво. Зараз, знову ж таки, в пабліку на більш великому рейтингу, не на моєму, вона часто з'являється як кора, як керрі. Єдине, що її збирають от через домінатор, потім через якийсь аганім і так далі. Ну, такі трошки дивні штуки. Подивимось, як буде тут. І вже я майже на 100% впевнений, що це Фуріон для Ноуана. Хоча зараз ми подивимось просто на яку... Ну, Ноуан точно зіграє, він точно теж грає паб. Питання просто в тому, чи він, ну, чи просто захоче. Або якийсь лайнап зручний буде проти нього, і він вибере собі PL. Хороший вибір героя.
і в Тюнду на ньому добре грає, і тут, в принципі, ці герої такі. Він купить манту, він буде доджити коріння Трента. Непогано, ВП забанили Ліну, чисто такий. Не хочуть грати проти Айсберга на Ліні. От. Ну, але ПЛ мені тут подобається, хороший пік. От. Цікаво, що яка це буде енігма. Ну, це, скоріш за все, енігма для Лохи. ЛЦ, до речі, ЛЦ. Ну, це проти ілюзії ПЛ, непогано. Так, і, дивіться, але ти так і не відповів на моє питання. Щодо того, чи зарано пікати енігму. Я сказав, якщо команда впевнена, яка різниця? Хоч на ФП, ну, типу. Зараз все одно, ну, тобто, елементарний приклад, зараз беруть, там відкривається, наприклад, Котл Ембер. А не чи зарано Ембер, його ж теж можна закрити. Але яка різниця? Ти, з тебе є якийсь гравець, який практично в будь-якій ситуації зручно себе почуває на Ембері, чого його не брати? Або ви там награєте з енігмою. Умовно, ви грали якісь там КВ, праки і так далі. І ви хочете грати з нею, і от ви відчуваєте, що герой сильний, ви знаєте, що з ним робити. Тому ФП, не ФП, тут вже зараз... Давно ми не бачили цього героя. Ну, я тільки завершу цю тему енігми. Просто, все ж таки, енігма більш специфічний герой, аніж там Ембер чи будь-хто інший. Енігма специфічний герой, але знову ж таки, ми судимо з тобою, не забуваю, що вдвічі, як мінімум, тільки по цифрах. Меншим ММРом, тобто розуміння гри все одно інше, а там люди якби грають за гроші, скажімо так, їм платять за зарплатню, тому я думаю, вони явно впевнені в собі і беруть те, чим хоча б зможуть зіграти. От. Цікаво, що вже три нових героя, таких не дуже популярних, це Тіні, Луна і Верба, Casual Monkey King. І це, ну, і Резолю 4-1. От, ну, One просто подивився Last Pick, це він буде стояти проти Тіні. От, Айсбергу дали такого героя, який буде от так, як він любить, бігти вперед і там. Тос, гречки насипав, затосив. Да. Каже, бийте мене, в мене ж здоров'я багато, я камінь, я кам'яний. Ну, тут я віддам перевагу, я от вибираю зараз між Луною і Зайцем. Мені сет на Луну дуже подобається, але на Зайцеві теж круто виглядає, в мене теж таке є, така комбінація, гарно. Ясно, от. Тут ми зрозуміли. Тоді, от по двох, а так по піку, я не знаю, Last Pick МК дуже і дуже чудово. Може мені тут подарувати просто... сет Алосі свій, той, який мені подарував Євген. Це погана ідея. Слухай, значить, прогноз. Я скажу перший. Я не вірю в Луну. Хоч я думаю, що все ж таки Virtus.pro переможуть, тому що вони на клас, як мінімум, вища команда. Але я не вірю в Луну, тому я ризикну і поставлю на FlyToMoon. А ти? А що ти поставиш? Що я поставлю? Своє передбачення. Своє передбачення. А, передбачення? Я... Ні, я не ВП поставлю. Мені подобається листопік МК тут. Він все... Їм просто треба задоджити, ну, навіть не задоджити, а просто обережно стояти проти блекхолу енігми. От і все. І там з часом то в них дуже класний пік буде. Він розкриє себе і оцей Фуріон, який буде з артефактами. Надіюсь, це буде такий, скажімо так, рукастий Фуріон. Тобто він не буде купляти Крімсон і оце все. І що це виглядає? Так, що... ну, ми тільки секундочку. Прогнози зроблені. Роман сказав, що Virtus.pro виграють. Я сказав, що FlyToMoon. Хоча я розумію, що десь, що Virtus.pro повинні виграти. Але я ризикнув. Вдалої гри прийшов Вітюн. Дякуємо йому. Молодець. Респект за це. Йому теж. От йому теж, власне, вдалої гри. Ну що ж, друзі. Розпочинаємо слідкувати за першою грою матчу FlyToMoon проти Virtus.pro. Вітаємо знову ж таки, можливо, хтось лише до нас під'єднався. Офіційна українська трансляція турніру WePlay Пушка Ліга, перший дивізіон Ліги. І для вас коментують Андрій Вайлен та Роман Даблеспресо. Вмочуйтеся зручніше. Сьогодні попереду ще багато цікавої доти. Заставу забирає Заяць на невідній лінії. Так, ну окей, ВП все-таки вирішують поставити Triple Lane. Вони розуміють, вони хочуть добувати всіх кріпів, отримувати фул експу. Енігма там буде їсти. Цікавий, до речі, айтем білд Валохі, він через буце йде відразу. А, він, можливо, думав, що його буде скаутити Тренд, а вони вирішили зробити по-іншому. До речі, і Тренд, так, до речі,
один з єдиних героїв, якому ще можна купувати орбу. Бачиш, він... тобто, я так розумію, це буде без домінатора. Тобто він буде Аркейн Буци одразу збирати. Так, і... так. Ну, ти мені колись Андрій, розказував, що так буває. Андрій, так як в нього є зараз сет, він намагається грати на енігмі, вчитись, дивитись. Ну, так якби в мене ще був час, от, грати і вчитися на енігмі. Задинаєте флайчі хотів, але ні, тут заяць добиває ринчового кріпа. Ро... Я такого не бачив ще, щоб отак от команда заходила і фармила першу пачку. Це цікаво. Вони хочуть швидко спушити Т1? Окей, вони можуть це робити, вони зараз втрьох будуть бити. 66 в луни. Заяць 104 з руки, але чомусь він не б'є. Ну, вони хочуть відзонити флайчика. В них це виходить, а де? Ні, флай зараз тут не відзонюється. Флай не відзонився. Так. Ну, типу, ну що це за Easy. ФБ для соло? Ну, чекай. Ну, що це таке? Ну, це флай. Та ні. Ну, флай, ну він мусить. Треб... Ну, це не... Як це виглядає? Типу, він розуміє, що там тренд, в якого 100 з руки, і якби в них два сповільнення. Окей. Ага. Це ще добре, що не Луна забрала це ФБ. Ага. 6-1. Швидке ФБ. На центральній лінії проти 2 на 1 Айсберга. В Айсберга, але там до Айсберга ще пачка йде, він зараз з неї має щось трохи підгідати. Але поки бачимо двох кріпів, чотирьох з одної. Ну, то що, ти так якось хочеш вже потихеньку казати, що це кінцева? Я так бачу з того. Ну просто це максим... Це знаєш, типу, тобі пушать хайграунд, піду, дам фростбласт, вб'ю кріпа і тебе вбивають на дефі. Це типу так само, вийду, гляну, що там. Як це, що там? Там два герої, в яких купа сповільнення шкодить з руки. Ну, я не знаю, якщо в когось була краща гра, ніж оця ВЛТВ на Луні, тому то можете цим похвалитися, тому що він стоїть проти кріпів, супорти все зробили йому ідеально. Uh-huh. Ну, але от ти знаєш, от Іфоріон, така Луна, 11 на 2. Така Луна тут, звичайно, uh-huh. може спокійно вигравати. Якщо проти неї тут тільки кріпи, то, звичайно, комфортна буде максимально гра. Заяць? Ну, ПЛА 12 на 3 на кріпстат, але це тільки через те, що там з першої пачки подобували супорти трошки кріпів. Але дивися, соло пішов на топ, я так, чесно кажучи, і думав, що вони там постоять трошки і рано чи пізно підуть допомагати на топ. Просто, я думаю, Резоль заколив, що в нього 4 кріпа добито. Строк оф фейт по Алось, по Алось на флай залітає і він підходить. Цікаво, до речі, Фуріона немає Блейдстоуну, але він от хоче собі його купити. Зараз все, що я бачив, Фуріони купують Блейдстоун. No one. Що, зафідив кур'єром? Ай-яй-яй. Там він його... Там ще соло підрізав кур'єра. Точніше, його кур'єра. Підрізали що, кріпи чи щось? Айсберг просто кинув тригреб в кур'єра, і кур'єр помер. Див. Ну, такий малесенький момент. Ну, він трошки не діграв. Угу. Можливо, просто десь, не знаю. Таке буває, десь відволікся на щось чи щось. Ну, Алоха собі тут, в нього своя гра. В принципі, нічого такого. Фармить ліста і фармить. Ну, Вітюн молодець. Поки що надзвичайно добре стоїть. Навіть... Ну, через те, що флай все вбирає в себе. Тільки хтось підходить, флай відразу йде вперед, дає нову і так далі. Да, він класно добуває, але Луна більше. Луна більше своїх добуває, це теж гроші. На топі Резоль. Отримує досить багато шкоди. Ага, а там паралельно... Так. Паралельно генерала. Там вони ще перший раз на нього нападали, їм просто... Трішки не вистачило, він відійшов з бакла. От. Ну, цікаво, як це буде складно. Далі реалізовуватися ця енігма. Вийшов Алоха під четверту руну, але ДД з'являється на боті, і було б непогано комусь забрати це ДД. Сильно підбустить. Айсберг знає про це? Що ця руна, ну, там? Йому мав сказати і Алоха, що ДД. І що? Хто буде перший? У, Тосик, непогано. Непогано, Айсберг забирає. Але це таке, а не зміг. Ну чого, непогано. Зараз собі тут постоїть на центральній. Я просто вів до того, що да, ну він буде робити отак. О-о-о. Йому це ДД таке, що є, що нема. Так, якось виглядає це, що
ніби і даремно він брав цей double damage. Ну, поки максимально пасивний АФК фарм, там волохи от багато, реально багато, 30 на 2, він АФК пилсосить ліс. Ну, це енігма, тут нічого нового, нічого дивного. На топі піка, знову ж таки, Резоль просто робить тп-аут звідси, ну, вони його непогано тут пробивають. Досить результативно, я б сказав. Ну, Фуріона мало, насправді, на цю... ну, в нього 10 кріпів, верхня лінія, але от, прилетів Фуріон. Єдине, що він тільки асистик отримав, ну, але це таке. Ну, але в будь-якому випадку він з часом набере своє, бо Фуріон, Фуріон, він по фарму чемпіон. Вітюн отримує строку фейт, закривають його в спротах, але є допельганга. Спокійно. Якось він один в два вирішив побитися, але, ну... Там герої мають розкаст, особливо соло, він, до речі, правильно зробив, взяв строкофейт в 2 і майже тільки що вбив Поела. Тому що по ілюзіях дуже класно це працює, Алоха буде максимально супорт енігму, такий попій стайл б це назвав. Виходить він в меканзми, я думаю, далі будуть грівси, нижня лінія, нападають на генерала, в нього вже немає свешбакла, і це ще одне вбивство для АЛТВ, і ще одна смерть для генерала. Неприємний момент для нього. Ну, але тут треба віддати йому честь, скажімо так, інстит 1 проти 2, верхня лінія, стрибає МК на Always Wanna Fly. Є шилд, але боюся, що його так тут добиває соло. Кілінг спрі. Алоха виходить попушити, я не дуже розумію для чого. Так от вирішують попушити, ну... Ну, дивись, Андрій, все дуже просто. МК в топі, виїхала катапульта. І вони хочуть з нею пушити, це очевидно. Генерал знову мертвий. Генерал знову. Ну от вони знайшли слабке місце в FlyToMoon в команді, що генерал стоїть на боті в соло і максимально знущається над ним. Отак от нова насловили, тосять його, але Алохи ще немає блекхолу, чорної діри немає, сюди телепортується соло і вежу захищають. Захищають вежу, паралельно... Так, захищають, 500 хп залишилось. Ну так. Паралельно пушать внизу з резолюшеном і теж балістою, антинятками, все. Ця вежа повинна була б скоро падати. Ну і фармить паралельно Вітюн також. Ось. Рахунок, хоч і рахунок 0-6, це, звичайно, може десь трошки неприємно дивитися. Але насправді по економіці... Та ці вбивства неприємно, звичайно, але... Тут, скоріше, експа важлива дуже. Ну, до речі, ЛТВ купує домінатор. Ну, у нас... І буде грати отак от. Я після гри запитаю його. Мені цікаво, чому так? Чому зараз такий айтем білд на неї? От. Сьома хвилина, 7.40. Там скоро Валохі буде шостий рівень. Це означає, що буде блекхол. І він просто заходить і ставить варт на варт. Ой, неприємно, вже на нього пінгадули, його можуть бити. Та-та-та, йде ТП від Луни. Алоха, в нього є телепорт, але ну, тут просто АЛТВ. Є ТП-аут, чи встигне він? Ні. Просто Нован його добиває своїм бандлес-страйком. Там навіть без стану його б вбили. Не зрозуміло тільки, чому він це вирішив зробити, піти туди фармити. Типу, його ліс вільний, і один, і інший. Пангольєра залишили на нижній лінії, він зараз добирає свій експіріенс. От ти знаєш, таке, в таких іграх, по суті, от хардлейнер стає такою четвірочкою, по суті. В іграх з енігмою? Так, в іграх з енігмою. Ну, та, це яка така... Та, це, знаєш, така відсилка до лова. Always on a fly? Always on a fly, боляче, кудись зайшов, також вирішив руну. Варт поставити? Ну, поставив. Цей варт тут знімуть, скоріше за все. Дуже дивно він це робив, він був не в смоку, ні в чому, не без підтримки якоїсь команди своєї і так далі, просто зайшов і помер. Центральна лінія, айсберг, резолюшн прилітає, і є непоганий Avalanche. Що, не вже буде жити айсберг, так? Тут виходить Always on a Fly, точніше Алоха, в нього є вже Black Hole, але No One просто пострибав і втік. Кур'єрчика Вітюнівського підрізу, там нічого не було. Лоза, Lucent Beam, Doppelganger намагається відступити Вітюн, але я боюся, що палка залітає, є 8 стіків, 9 стіків потрібно використовувати, так? No One до кінця за ним йде, буде зараз... Ні, ні, відступає. Тут же є Алоха, зрізає всі дерева. Айсберг з даблдемеджем, Avalanche пішов, свежбакл, генерал тут покотився,
І що? На Луну напали? Їй боляче, алло, ха, поки що не дає свій ультимейт. От пішов Black Hole по двох, чудовий залітає. Чи буде достатньо шкоди? Так, це мінус два, даблкіл від Айсберга, чудова бійка від команди FlyToMoon. І задалеко трошки тут зайшли. Строк оф фейтом тут ще Always Wanna Flyчика добив соло, але підходить від Юн. З Айсбергом є Тосик, і соло повинен був померти. Буде зараз стан з Інксвелу? Ні, не буде стану з Інксвелу, його просто спокійно добивають. Мінус 4 в одному. Ну що, легеньке Фідеріко виходить? Фідеріко і Камбіко. Камбечі. А знаєш, чому так стало? Там в Тюн байтив на ілюзії, відводив її в бік, але No One пінгував на справжнього ПЛ, а Заєць ні. І Заєць просто не повірив, що справжній ПЛ там, де No One, ну, якого б'є No One. І просто от не вистачило цього сповільнення від Орби, ну і 108 з руки в Трента. От вони просто, ну, не повірили, що це справжній ПЛ. Ну таке, але зараз ВП знає, що там немає Блекхола. Соло тут підкрадає кріпів, тут величезний стак був, і що? Малефайс заряджають Нована, уже мертвий Вітюн, полетів Чейнфрост, там тим часом Заєць використовує ультимейт, намагаються вбити АЛТВ, поляну засвітили, Айсберг мертвий, але також вбили АЛТВ. Ну але це 2 в 1 і 2 корів втратили FlyToMoon, тобто зараз камбек такий знову ж таки роблять. Алоха, Малефайс кидає в Нована, Лозу, Always Wanna Fly намагається засейвити Алоху, але ні, Алоха буде мертвий, там ще й Soulbind зарядили по Always Wanna Fly. Генерал стоїть, свежбакл, намагається підсвятити Always Wanna Fly. Сюди вже прителепортувався Вітюн, вбивають соло. І чи зможуть ще хоч когось зловити? Заєць телепортується, нічим збиді. Є Sinister Gaze від Always Wanna Fly. І також мертвий Trend Protector. Ну, знову ж таки, трішки далеко знову заходять Virtus.pro. Якби не ось ці дві смерті, хоча це померли сапорти, в принципі, але все одно неприємно. Цей Rush 3D Gang мені нагадав гру OG, просто МК оце, і вони просто ран, кудись біжать і так далі. Ну, тим часом VTune, Top Networks, фармить. От якби це все відбувалося без його участі, взагалі було б шикарно, щоб він фармив в цей момент. Так, але... те, що його там, його взагалі першого вбили в тій бійці. Він встиг відновитися, він так. Встиг реснутись, бійка далі продовжувалася. Так, він встиг реснутись і ще навіть якусь там експу заробив трохи. І якщо я не помиляюся, та, навіть кіл зробив. Це він добив, власне. Там, до речі, бійка розпочалась з того, що Алоху на кемпі, у цьому, де був тріпл стак, кентавр застанув. І туди залетів Stroke of Fate, соло там зафармив. Так, там вже, все. Якби. Мазок долі залетів, ну, і фаріон, все. Фаріон, до речі, буде моїм улюбленим, от таким. От таким, тобто вони що ти маєш на увазі? Синпайп робить, я не фанат цього, не розумію просто. Ну, типу, ну, я просто вважаю, що цей герой не розкриває потенціал через такі артефакти, через пайп. От, типу, в нього є ПТ Бледмейл, умовно, так? Він може купити Майлстром БКБ і просто прилетіти в бійку, натиснути БКБ, закрити якогось героя в спротах, або просто стояти рейдклік тиснути. Смоки, і все це буде класно, корисно. А що, смоки? А, окей, є. Є Блекхон, є Чорна Дірка. І Валохі? І Валохі є. Айсберг? Є, на верні побачили Нованчика, Айвеледж залітає, Тосик, але чудовий Бандестрайк, Алоха, чи буде Блекхол? Заряджає Блекхол, Нована добиває, Тренд Протектор, для чого він досі кастує цей Блекхол, Солбайнд, Алоха, скоріше все помре, так, Інксвелл стан, мінус 2, мінус 3. Даблкіл від Резолюшена, хороша атака. Мені здається, по-перше, там цей Блекхол був зайвий. No, One, здається, вони помирав. Вони прийшли за тим, щоб добити його. Ну, вбити МК, як мінімум. Ну, вже і треба було, знаєш, вийняв ніж ріж. От вони і різали. Цікаво просто, що в цей момент вони не беруть з собою Пангольєра. От, власне, я хотів сказати, чому в трьох пішли? Ну, можливо, вирішили, що знайдуть якогось героя, швиденько вб'ють. Сваптим Тайда швидко вб'є. Так, ну, це так, не, так, не зовсім з тої опери, але приблизно той репертуар. Якось Флай такий кривий в центрі поставив. Типу, він поставив в центрі, який не чекає свій хайграунд. Це жарт? А Флай зараз просто покре. Ну, через цей варт. Типу... Ну, через цей варт. О, Боже. Ну, типу, він міг поставити свій центрі просто ближче трошки і зачекати хайграунд.
Фуріан просто прилетів, дав спорти і вбив його. Це ж, ну... Ну, я не знаю, насправді отут можна... Це флайчик, що ти хочеш? Йому який можна. Який все життя грає в доту, він має, ну, як на мене... Ну, він так отак от все життя і грає в доту. Ну, типу, він же ж міг... Це ж якийсь стандартний хайграунд, який ти завжди чекаєш на наявність вардів. Ну, окей. І на цьому варті далі тут бігають генерал, Алоха. Ну, і за ними виїхали вже. Там не так довго він ще працював трошки. Так, але Варт відпрацював в себе вже двічі. Так, і за ними виїхали. І зараз тут Алоха Денс буде помирати. Прилетів Резолюшн, Лусент Бім, Лоза, Строк оф Фейт, до побачення. Генерал ще для чогось сюди приходить. Цей Варт, ну, от за останніх півхвилини він зробив 3 кіли, цей Варт. Тому що вони використали смоук, побачили двох героїв, пішли, за рахунок цього їх там вбили. Перед тим Алоха, Олевіс Нофлай помер. Ну і, напевно, і до того він давав багато. Я не знаю, це... Я... Тобі сумно? Я не... Та мені не те, що сумно, я, скоріш за все, не вправі його флеймити, він професійний гравець, але це був Ерік. Максимальний Ерік. Ерік, добре. Але з позитивного, весь цей час фармив Фантом Лансер. Ну, ПЛ фармить, там у нього 7 тисяч на фурс. Йому прилітає діфюжл. І це... Резольв, якого було 10 кріпів на початку гри. Зараз топ нетверсу. Знову дивний момент. А, окей. Резоль просто бігав з манго-деревом. Угу. І що я от помітив? І Резоль собі щось везе, а здається. А де він його посадив? Я не бачу щось. Він відправив його на базу. Ага, от поглянь. В Virtus.pro троє гравців не носять ніякі нейтральні артефакти. Можливо, 15-та хвилина і вони очікують щось ліпше. Це, знаєш, це пісня така вічна просто. Я вже скільки навіть на цьому турнірі, скільки ми бачили цих оцих от незрозумілих речей з нейтральними предметами. Айсберг, смоки, Бандл Страйк. Ну, так просто його не вб'єте, але тут три герої на секундочку. І четвертий підходить. Айсберг, Боячи, Строк оф Фейт, Луна б'є, Резолюшн прилетів, Айсберг до побачення, генерал потрібно втікати. Там знову цей Варт, їх знову бачать, а Сентрі стоїть і просто стоїть. Трошки... Не в тому місці від Always on a Fly. Віжен, зараз програють по Віжену FlyToMoon досить серйозно. Always on a Fly намагається втекти, телепорт, збивають йому телепорт! І генерал... Тренд іде далі. Ну у нього зараз буде свежбакл, і я думаю, генерал мав би жити. Ну так, да, тільки вимкає Віжен. МК ще раз стрибає вперед. Телепортується? Спустився, окей. Пощастило тут генералу, насправді. Але флайчик, як завжди, помер. 1800 net worth, 0.8. Ну, вибач, який в нього там нік? 0.19? Так. Так що, в принципі, він відповідає. Рошан. 8.20 рахунок на користь Virtus.pro, і вони потихеньку вже і по економіці починають виходити вперед. 3000 попереду. По досвіду близько 6000. Ну, вони чекають, типу, не знаю, блінк на лосі. Це, ну, просто енігма, геймчейндж, герой, вона може. Просто один крутий блекхол. Ну, ми бачили вже один хороший блекхол. Ну, так. Зможуть зараз трента, можливо, забрати в топі. Ой, це ще тренд був не інвізний, а зараз тренд інвізний. Uh-huh. 10-й рівень взяв, окей. Зловлять його? Пішла атака, нарешті сентрік ставлять, зайця вб'ють, звичайно. І нарешті Always Wanna Fly тут задевардив. Слава тобі, Господи. Ну, вже знаєш, це як мертвому припарку. Кадило. Ну, все одно цей Варт там ще міг багато наробити біди. Ну, міг наробити, ну він вже й наробив багато. Ні, ну це вже свіжий. Оцей свіжий ще поки що не встиг. То той попередній, його колега. Бандл Страйк нападають на Бітюна, потрібно його підсейвити. Алоха, блінка ще немає, але Блекінбар є. Прилітає сюди Резолюшн, можливо, Бітюн мертвий. Бітюн просто мертвий. І тікає, евакуація. Евакуація кур'єра під... Ну як так? Ну чому цей кур'єр летів? Ну це ж... Він ж натиснув на порт. Окей, він просто забув. З ультимейта Фуріона так вилетіло, багато шкоди. Угу. Вау. Плюс 35. Ну, я от продовжую спостерігати, ні Резоль, ні Соло, поки не беруть ніяких артефактів. Заєць тільки собі філософський камінь. На нижній лінії, Алоха Денс, Малефайс, Резолюшн прилетів.
боляче, є Меканс, Блекхол, непоганий, чи буде достатньо шкоди, намагається вбити Резолюшена, ТОС, Евеланч, але Резолюшен досі живий, Алоха намагається відступити, є ультимейт від Резолюшена, вбивають Алоху, Айсберг не добиває Резолюшена, де команда, всі мертві просто, і Айсберг зараз теж помре, ай-яй-яй-яй-яй, даблкіл від АЛТВ, а чому даблкіл від АЛТВ, я так розумію, там його був цей голем, чи що він добив? Можливо, до речі. Ось, ну, менше з тим. Як ти там запитував, чи це не виглядає як кінцева? От, ну, ти знаєш... От зараз вже так. Ну що, тому зараз що Блекхолу не буде ще. Блекхолу не 160 буде. 160 секунд. Є підозра, що Блекхолу і в цій грі не буде. Уже більше, так? Угу. Ну, якби там був плюс один, вони б вбили їх. Просто Вітюн був мертвий, а когось генерал, очевидно, не знаю, чому він не прийшов. Може, у нього був степен. Вони зараз забафані під луною і так далі. Енти є. Все, стоять б'ють. Стан, полиса на флай. Ну, він мертвий, тобто так. Айсберг закидає, непогано. Але він там був Егіс, так. Він досі живий, свежбакл, Малефайс залітає, потрібно вбити Маткікінг. Гатак залітає, його вбивають, потрібно втікати під трон просто. Так і роблять, Трокофейт залітає, генералу боляче, Айсберг під трон закидає, а ЛТБ, а оце вже може бути задалеко. І чудовий Чейнфрост, Еваланч, непогано, Айсберг завдає дуже багато шкоди. Є Сіністер Гейс, вбивають соло, Маткікінг теж помирає, чудово. Вбивають трьох героїв, так, вони втрачають лінію, так, там Always on a Fly зробив байбек, але все одно, вони вбили двічі Нована, і це все було без Блекхолу. Можна одну маленьку ремарочку? Давай. Але лінію вже в цій грі не можна відбудувати. Так, так, я ж кажу, так, вони втратили лінію, але все одно, ну, хоча б повбивали когось вони. Просто з Фуріоном в грі, мінус одна лінія, це... Це біда вже, так? Ну, це жесть, типу, ти маєш завжди пам'ятати про це. Просто Фуріон прилітає, з кожною хвилиною це буде виглядати ще гірше, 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 гірше. Він прилетить і просто зламає. Тобто... От Фуріон, от окей, він ніби мене почув, і він не купує, він після пайпи купує Майлстром. І він майже в нього, ну, не майже, окей, він гіперстоун дофермить 1400 золота і купить Мьолнір. Оце класно, оце такий Фуріон мені більше подобається. Просто навіть все одно цей пайп, типу, ну якось не знаю. Хоча, можливо, якийсь баф проти там Пангольєра, Ліча, Міднайт Пульсу. Тобто ти вважаєш, що те, що ВП оце зараз так трішки фіданули, вони собі можуть це дозволити в конкретній ситуації? Вони можуть, якщо це стосується того, щоб розмінятися ще на одну лінію, я думаю, вони ще раз не проти фіданути. Вони зараз біжать в смолку. Так. Так. Відюн. До речі, Radiance робить No One. Ага. Хороша ідея проти ПЛ. Radiance завжди хороший проти ілюзій на будь-якій хвилині гри. Генерал, боюся, проростає за ним Resolution і прямісінько туди, куди треба. Але там ультимейт від генерала і телепорт повинен жити, так. Ну, він розумів, що він собі може це дозволити. Ось так от вийти. Так, генерала практично понизили в званні щойно, але йому вдалося уникнути трибуналу. Непогано, непогано, Роман. Тут ти молодець. Так, дякую, дякую, Андрій. Похвала від тебе. Це день прожитий не дарма. Даремно, так. Дякую. Так. Як ж мене всі любите в лапках, я думаю. Як ж мене всі любите? Ну, як би знаєш. Сам винен, так, в принципі. На що боровся, на те не боровся. Правильно, правильно, правильно кажеш, це що, правда, правда. А, правильно, правильно. Ну що, продовжуємо дивитись за тим, як Virtus.pro плавно виграє цю гру. До речі, Нован зрозумів, що для чого відкладати в якийсь далекий ящик те, що можна зробити вже. Класти і купив Дезоль просто. Який там Radiance, Дезоль, якщо його можна вже купити, так? Ой-ой-ой, заєць. А його не бачить? Ні, сентрі поставили нарешті, заєць, заєць, мертвий. Думав вже давати Overgrowth, але ні. Слухай, ну ти забуваєш про цього геймченджера. Дастами засвітили соло, непогано, Інксвел на себе кидає і просто хочуть знищити вежу. До речі, це друга вежа буде, яка впаде, якщо вона впаде.
у команди Virtus.pro. Я розумію, що Enigma Game Changer-герой, але мінус лінія, не забуваємо. Ні, та так, я просто... Якби це було без Фуріона, я б так сильно до цього не прив'язувався. Ну чому? Чому Вітюн тут залишився? Сам так далеко, Топлігангер відходить, є генерал, Свешбакл. Олоха Денс. Я чекаю Блэк Хоу. До речі, ВП протиснули гліф, щоб спрацював інквел, який б висів на кріпові. О, ти бачиш, там вже йдуть пінги, хто це пінгує, Алоха, що там Алоха Денс отримує фростшилд, відходить, Меканзм, Генерал, Свешбакл, Айсберг, Еваланч. Дивимося, що тут буде далі. Дивись, Вітюн хотів в спину заходити. Он зараз би якийсь блекхол кудись тут зарядити. Алоха стрибає з блінка, в нього зараз немає блінка. Чому вони йдуть вперед? Відійдіть, хлопці. Відійдіть. З інвізом, але там є десь віжен. Ось цей віжен стоїть. І його не знімуть, тому що він в дуже хитрому місці. Хоча сентрі стоїть. Ні, генерал побачив. Генерал побачив, зрозуміло, що там десь є віжен. Все ж таки розуміють. Там тим часом добили казарму, ну вона і так була вже майже мертва, але все одно. Кріпи. Там кріпи якби працюють. Так. Ну тепер лінія ще буде швидше пушитись. Так. І це насправді там... неприємно, тому що вся казарма могла ще би постояти. Там більше. 52 кріпа, 52 шкоди в кріпа, а в звичайного 29. Ще 20-ку практично накинули. Зараз, а ні, айсберг. Там заяць вже пішов на перехоплення, але... Лісочок але зайшов і шукає. Жертву айсберг закидає, непогано, луну, хоче бити овергроб, дуже швидкий чейнфрост, залітає непоганий генерал, досі живий. І Синістер Гейзом врятували генерала, чейнфрост залітає, вбивають, а ЛТВ айсберг викуповується, тому що його теж вбили. Один в один, ну і потрібно зараз ловити резолюшена. Алоха Денс дає йому малефайс, резолюшен, Алоха, досі чекаю, там повинні резолюшена вбивати, стрибає сюди Вітюн з айсбергом, так, добивають, Алоха, досі є блекінбар не використаний, двох героїв втрачають Virtus.pro, двох хворі. За соло теж побіжать, якщо зараз так побачать. Ну, і, а що сталося? Мулан десь добив ліча. Айсберг пішов далі, так як ти казав. І соло, дастами, засвітили соло, палка залітає, 50 здоров'я. От вам і тренд протектор. Засейвив тут також ще його лівінкармором, хоча він, здається, мені вже після палки кинув лівінкармор. За рахунок байбека на айсбергі, так, на так. Айсбергові, ну, задефались. Ти о, знаєш, я би не сказав, що за рахунок байбеку там... Бот-лінію. Прошу? Так, бачу. Бот-лінію, там бачу, вже бачу. Кріпи всі... Горить потихеньку. Ну так, але нічого не втратили. Поки що тільки ці унітази тут поз'їдали. Ну, але чекай, там вже кріпи вбили всю сантехніку, далі вони почнуть вбивати вежу. Тому... Сантехніку побивали, тепер ти про. Але все одно, ну, FlyToMoon показують, що є надія, жевріє. Жевріє надія. Хоча ти правий, Virtus.pro дуже сильний. Просто байбек айсберга, він побіг далі, добив цього, добив соло на Грімстрокові. Просто в FlyToMoon дуже все складно, глянь на віжен. Я не уявляю, скільки їм треба вийти якось зі своєї бази, зняти весь віжен у цей, який стоїть. От, задевардити його. В них своя, стоять свої варди, але, ну, типу таке, їм би задевардити хоча б це, поставити свій. Але як це зробити, це нереально. Там постійно бігає... Вербаця в інвізі. До речі, що там робить Алоха? Алоха Денс, Денс. А, що він там робить? Денс, так. Взагалі. Танцює. Люблю. А, він хоче заспліт кіпнути, спліт пушнути. Ну, заскіпити бачку. Я єдине не бачу інших варіантів. Небезпечно, насправді. Але, якщо він вийде, МК 19 рівня. Подивись, він зараз виходить на печці і помирає. Опа, так, куди? Алоха. А, не вирішив нову не бігти за ним. Він подумав, що він буде гаяти час. О, тут щастить Алосі, молодець. Кріп скіпи. Ну, Алоха скіпнув пачку. Це непогано, насправді. Хороший зараз плей від нього. Тим більше, що він не помер, а що Virtus.pro так збирається? Хочуть смокнути. Але тебе, до речі, крім домінатора, далі робить і бере таланти на шкоду з руки, як Керрі Луна. І це мені подобається, не прийдеться йому писати особисті повідомлення, що так, Ігор, це що таке? Смоки від м'яко кажучи. Зайшли на рушану. Луна купить БКБ і зможе в один в один стояти битися. Virtus.pro, Рошан падає. Рошан падає, чи будуть вони йти сюди? Але Virtus.pro знають, вони тиснуть смок. Алоха просто трошки далеко.
Алоха. Андрій, Андрій, нижня лінія. Я розумію, так, я. А все. Там вже тебе, тебе завжди там контроль, так? Інденятка, зайшли, і айсберг змушений телепортуватися, Рошана не добивають, половина здоров'я. Якщо зараз не ВП... О, Virtus.pro бачить, що там половина... Алоха, тікай, тепер... тікай звідси, Алоха пінгує туди резолюшн, Алоха в лозу заходить, ну все, це мінус Алоха. Хоча... Goodbye, my love. Goodbye, my friend. 50 секунд. Ну що, це байбек? Але немає сенсу? Напевне, немає що сенсу. Що там до БКБ? До БКБ можна якось жити, ну, до дожити. БКБ все одно ще давай. Ну, вони віддадуть Aegis. Допомогли. Знаю, виходить, дивись, що вони допомогли забрати цей Aegis. Так, так, так. Просто там і в Фуріона, і в Луни, і в МК. Оце, що мені подобається, вони грають от в три кора. Майже завжди. Або в два, це точно. 100% в два. Зазвичай Резоль ще може грати на якомусь герої по типу Акса. Типу стрибати, колити або просто танкувати, якби, от і все. А далі в них завжди є два кора. На центральній лінії і на ізі-лейні. І це працює, ну, дуже круто. Ніж коли ти знаєш, там, на ізі-лінії в тебе стоїть Веномансер, а на центральній лінії СФ. І ти такий, як класно. Я думав, ти скажеш Пугна. Чи хто там, Квінпейн. Я намагався, я вчора там... Я не те, що не згадував, то ж не можна, зараз карантина, я ото знайшов машину, їздив там до бабки, вона мені викачувала ото яйцями, щоб я ото, бо мені погано було після тієї гри, там таке страшне робилося. Я як приїхав до неї, знаю, що вона мені йде по лобику рукою поводила, каже, боже, синок, а що з тобою якась сталося, що ти таке робив? Бабці, я б вам не казав, бо то страшне. Генерал знаходить якийсь АФК-фарм в ворожому лісі. АФК фарм в ворожому лісі, ну. Ну, якщо це так можна назвати, а, ну, не от знаю. Бачиш, те, що, це, знаєш, наслідки енігми. Тобто в нього був поганий початок гри, і його звинуватити в тому, що у нього нема предметів, ну важко, тому що якби, ну, він стояв сам, ну, проти двох героїв. Ви свідомо йдете на це, ви ФП-шите енігму. Панго енігма був розпік в FlyToMoon. Так, так. Virtus.pro, Trend і Grimstroke. Генерал, резолюшн, бачить його, генерал, покотився і ні, тепе аут. Тепе аут. Да. Ні? Ні, якщо він взагалі захоче його натиснути. Я не хочу робити тепе аут. А там, до речі, що там Ветюн? О, в нього, йому летить скаті. Центральна лінія, Алоха, ну, допоможіть йому якось. Ні, от зараз, мені здається, вже доведеться робити вайбек. Тому що тут заходять на хайграунд. Правда, Backdoor Protection, тут ловлять Always Monofly, він теж помре, в нього байбеку немає. Стрибає айсберг, розвів на Blackened Bar Resolution, непогано. Гліф, ну треба робити байбек, хлопці, бо це буде мінус 40. І що, він робить байбек? Просто про трошки... Байдек робить... Дайбек, ти хотів сказати. Ні, байбек, я хотів. Полянка розстелилася. От, все, вуконс команд пішов. Давайте, хто там заходить перший? Як зайшов, так і вийшов. І виходить, все. Ти правий. Байбек тут не потрібний був. Ідеальненько. Ну, диви... Окей. Можливо, єдине, що можна сказати, що якби він не зайзав байбек, вони пішли б на топ або взагалі били Т4. Але, як і 12 хвилин назад, це початок кінця. От. Просто вже мінус одна лінія, там сантехніки немає. На центральній лінії 3 залишилось. 4, окей, там ще в топі. Ну і все. Там... Не знаю, я не являю, типу, як Алосі в такій ситуації дати якийсь блек хол. Ну, ти знаєш, можливо, це... треба... Ти дивився що? Вчорашню їхню гру? Чи... Ні, ні. Ну, це дуже мені нагадує те, що було. Тут так само, ви пікаєте цього енігму, ваш хардлейнер страждає, потім в кінці не можете дати нормальний блек хол, ви залежні від цього героя, який, ну... Кому важко. Вітюн нападає на соло, непогано вбиває соло, чи буде далі, там Overgrowth пішов дуже хороший, Chainfrost полетів, і Always Full of Fly помирає, генерал досі живий, Заяць на Алоху нападає, Алоху потрібно засейвити, тому що він після байбеку, соло вже байбекнувся, Алоха, Lucent Beam отримує, покотився сюди, генерал стрибає сюди Resolution, Black Hole в одного Resolution в Blade Mail, вбиває себе Алоха Денс. Намагається бити Resolution, а Вітюн, ну, робить все, що може. Генерал, ці доб'ють хоча б Резоля, ні. Це мінус 4, і Айсберг блінкаут встигає зробити, але GG. Так, 1-0 на користь команди Virtus.pro. Дуже впевнена перемога, і вкотре мені здається, що
ти мені доводив, що от, чому я питався на початку? Тому що я вже таке бачив.